Отже, доброго ранку, рада вас вітати в нашій студії. Перше запитання, як у вас настрій? З яким настроєм прокинулись сьогодні вранці? Доброго ранку, Ірина, доброго ранку, шановні телеглядачі. Настрій чудовий. Я вранці приїхав славетним 122-м поїздом в Миколаїв. Мене відразу зустріли побратими. І ми щойно були у морських авіаторів, ваших героїчних і легендарних, так, де я мав прекрасну благодать дихати з ними, з цими людьми, величними лицарями, одним повітрям. Трошки поговорили, трошки поспівали. Ми говорили про Україну, про сучасний етап довготривалої війни з нашим одвічним ворогом, імперською Росією. Про цю боротьбу і про цю війну, про героїв цієї війни. Ті, які були 100 років тому, герої армії Української Народної Республіки, ті, які були 70 років тому, і ті, які зараз, живі і мертві. І тому і для мене це велика благодать, яка от передо мене в мої груди. І я стаю ще сильнішим і ще мудрішим. Це такий обмін, ви віддаєте їм, так, вони на обмін дають так вам. Я можу сказати, що я провів вже таких розмов з воїнами десь понад 500. І на фронті, і в тилу, і по таких частинах, і на аеродромах я вже був багато разів. І можу сказати всім, хто боїться, що нас там нема чим захищати, я побачив сотні літаків, вертольотів, які і на інших аеродромах, в інших місцях, не буду казати де. Але хлопці як соколи, як співають в пісні, хлопці ж, бо то хлопці як соколи. Тому я сподіваюся, що і їм також, принаймні по їхніх словах, по їхніх очах, по тій енергетиці, яку я відчував, а це офіцери. Це офіцери, це лицарі, це дуже освічені люди. Я ще вище підняв свою планку думки про наших захисників. Угу. Це не там якісь такі, як кажуть, вояки примітивні, лижби, а це є високоосвічені, високодуховні люди, офіцери. І я горжуся, що я належу до великої української нації, в якої є такі великі воїни. Що ви їм намагаєтесь донести? От як розпочалася ваша історія? Ви кажете, 500 зустрічей – це багато. Як ви розпочали, як ви прийшли до цього? І що ви їм хочете донести і доносити на таких зустрічах? Ну, найбільше з усіх моїх іпостасей, мене люди знають як ведучого сцени Євромайдану, Революції Гідності, шосту річниці якої ми відзначаємо в ці дні і до лютого. Після Майдану в нас був створений такий гурт «Народна філармонія», перш за все відомою нашою співачкою Русланою Лоцман. І ми, мабуть, зробили перший виїзд до воїнів. Мабуть, це був перший в історії арт-волонтерства 5-го квітня 2014 року, тобто, власне, після Майдану ми поїхали. І з того часу, з різною періодичністю, ну, особливо найбільше це в 2014 році, 15-му, коли це було найбільш потрібно. Активність і потрібно було. І коли наша армія ще була менш забезпечена, тому що ми несли їм і несемо їм не тільки наші пісні, от такі книги і мої, і не тільки, але, звичайно, і матеріальні речі, і щось, якісь харчові, і одяг, і, наприклад, тепловізори. По-різному було. За цей час є що згадати. Слава Богу, з часом я бачу, що наша армія все більше і більше оснащена. Угу. Що, можливо, все менше і менше потребує таких матеріальних речей. Але духовні речі, вони є нетлінні. І вони дають кожній людині оту силу, отой ресурс, який не підвладний навіть часові. І ця сила і цей ресурс називається сила духу. Чи є ще ця сила духу, цей бойовий дух у наших воїнів, абсолютно, у наших солдатів? Абсолютно. Я сьогодні солдатів. Був просто вражений. Наскільки бойові, наскільки інтелігентні, наскільки це дійсно лицарі в всьому прояві цього слова. Плюс от ми походили по аеродрому, і я спокійний за південні кордони нашої держави. Тому я отримав задоволення, і, судячи по хлопцях, я також їм приніс це задоволення. Так. Ви другий раз в Миколаїв, якщо я не помиляюся. Так. З чим ще ви приїхали? Що ще від вас можуть почути і побачити наші містяни? Я привіз, знову ж таки,
десь так півсотні своїх книжок. Десь трошки більше року тому ми привезли там майже 100. І от сьогодні ми подарували воїнам, ще подаруємо там далі, де я буду, і знову ж таки в військових частинах, і такий збір інтелігенції. Тобто я трішки приб'ю, це у вас зараз таке, якщо можна висловитись, турне поїздки по містам так, України, так, з метою презентування книжок своїх, так? Так. Ну, книжки і пісні – це пісні. Вже як ілюстрація, так. Це як додаток. Головне – дати їм, цим людям. Це можуть бути студенти, це можуть бути старшокласники, педагоги. Я був і в тюрмах, я був і в скажімо так, центрах, які лікують наркоманів. Тоді давайте так, якщо у воїнів ми зрозуміли ваш меседж, що ви хочете донести у тюрмах, у там, де хворі люди, у тубдиспансерах, от тут ваша місія. До речі, запрошуйте, я з задоволенням приїду, мені дуже подобається Миколаїв, славне місто. Знаєте, я хочу дати людям і в цій книжці, і своїми піснями, і своїми словами дійсно головні повідомлення, для чого варто жити. І які механізми, дуже конкретні, буквально на пальцях, які механізми дають нам інструмент бути сильними і бути переможцями. Виходячи з наших побутових таких, знаєте, стереотипів, а для чого це потрібно? А що це таке? А що я з этого, буду мати? Тобто А, Б, В, Г, Г, Д. Що таке патріотизм? І для чого це потрібно? І що він дає людині? Що це є потужна, найбільша система рушійних сил і дуже конкретних психолого-педагогічних механізмів розвитку людини. Тобто, так. На жаль, наші гуманітарні батьки нації на півставки, які в нас були при різних правителях, вони, крім якихось пафосних канцелярських слів, і наші численні науково-дослідні інститути, які мали би цим займатися, пояснити кожній людині на пальцях, буквально методичкою, буквально на кілька сторінок, або на одній сторінці, або на півсторінки. А що це таке? А чому від української мови тут буде більше ковбаси? Чому, як сказав великий економіст, це така стосовно ковбаси, це економічна категорія, так? Як сказав Давід Рікардо, батько економічної теорії, ну, приходили в школах, в вузах колись ми, народ, який не має чести, не матиме і хліба, ну, і ковбаси. Так. І таким народом завжди будуть керувати жуліки. Або свої, або чужі. Або свої, або чужі. І чому на цій найбагатшій землі, в цьому найвигіднішому геополітичному положенні, ми маємо те, що маємо. Ми маємо чергові етапи приходу до влади нечестивих людей. І що робити? Що робити? Щоб нами, щоб ми себе зуміли самоорганізувати і вибрати по місцевих чесних правителів. Не клоунів і не барих, а найбільш достойних. І я знаю, що і в вашому місті є такі люди, і вони, зокрема, причетні до мого візиту, до організації мого візиту. Я їм дуже вдячний. Сприймається ваша риторика? І ви бачите в очах, що вас розуміють і приймають те, що ви кажете? У мене не було, похвалюся вам і прозвітую, шановні друзі, що в мене десь ось-ось уже намічається тисячна така зустріч. Отака от. Не рахуючи 100 з чим-то днів Майдану, не рахуючи чогось іншого, це буде тисячна зустріч. Я готовий її привезти, до речі, в Миколаїві. Так, будь ласка, ми залюбки будемо. Сприймається, безумовно, тому що я говорю це щиро, я це підтверджую аргументами, зокрема і піснями. Я не взяв гітару, щоб не затримувати, на Ютубі вони є, можна подивитися. Добре, будь ласка, питання. І ще одне запитання. От ви надихаєте людей. З чим ви надихаєтесь? Невже ж тільки цим обміном з людьми? Безумовно, це пункт. Але ще, чим ви надихаєтесь? Що вам дає сили, наснаги? Писати книжки, проводити зустрічі. Це виснажливо морально, фізично і так далі. Що вас надихає? Розкажіть. Ну, по-перше, наші прекрасні українські красиві жінки. Такі, як ви, Ірина. Дякую. Але з дитинства я мав благодать. Знаєте, моя мама зі Східної України, Чернігівщина, Харківщина, батько з Івано-Франківщини. І я мав таку благодать виховуватися і там, і там. І то коли на Харківщині мене дід Іван виховував козацькими піснями, козацькими переповідками і побутом, і якимись правилами життя козацькими, то
На Івано-Франківщині мене дід і батько виховували на традиціях українських січових стрільців, борців ОУН, УПА. Я мав благодать їх особисто слухати, коли вони поверталися з цих концтаборів страшних тої інтелігенції, так. Чи то Галицької, чи то Слобожанської на Харківщині, угу. Тому що з Чернігівщини після Голодомору весь мій рід переїхав, Пархоменків, Кириченків. І тут є в книзі також про те, як виживали під час Голодомору. Скільки золота, зокрема, 66 тонн тільки через систему магазинів Торгсіни пройшло, щоб матері принесли останні золоті каблучки, так. Щоб рятувати своїх дітей. Щоб не приходилося їх, вибачте, варити і варити з них страву. А це, на жаль, також було, на жаль. Мене надихають оті ж самі воїни. Це справжні чоловіки. Настоящі мужики, як вони скажуть. Так? Це справжні лицарі. Не ті, що ми бачимо по телеканалах бариги з доставкою душ, а от такі от воїни. Вони на фронті, вони тут. Я надихаюся, мене розпирає. Читання спогадів цих ветеранів, сучасних, які вже є, чи ветеранів армії УНР. Тут у вас на Миколаївщині, до речі, Ірина, особливо хочу нагадати, шановні друзі, можливо, головний мій меседж, через півроку, вже менше, 15-16 квітня 20-го року буде рівно 100 років з дня переможної тріумфальної битви під Вознесенськом вашим. Під час зимового походу першого, знаменитого. Ми чомусь завжди привикли плакати і святкувати наші поразки. Героїчні, трагічні. От було недавно ми герої базару на Житомирщині, герої Крут скоро буде. А це тріумфальна, грандіозна перемога. І я сподіваюся, я минулого року це говорив вашим керівникам, і зараз говорю, вже залишилося менше півроку, друзі. Я би хотів, щоб вся Україна з'їхалася в Вознесенськ, вся інтелігенція, вся справжня еліта. А це треба трошки грошей, трошки організації. І можна писати гранти, можна шукати спонсорів, щоб це було достойно. Я вважаю, що тут, у Вознесенську, має бути, ну, як мінімум, одна з двох територій, ну, Холодний Яр, це знаменита, це Черкащина, Кіровоградщина. Я вважаю, що тут, у Вознесенську, пора зробити здвиг отут. Так. Відзначення цієї грандіозної битви. Я трошки пишу також в одній статті. Ось про це дуже швидко, на жаль, плине час. Ця книжка в руках, декілька слів про неї. Людина і нація, час воїнів. Вона була випущена ще в 12-му році, але передбачив, що наступає час воїнів. Він наступив, і ми побачили, скільки в нас воїнів. Тут є, її називають хрестоматією. Я тисячами дарував її на Майдані, на фронті воїнам нашим. Це як хрестоматія. Тут є і про наші трагічні сторінки, історія геноциду, і не тільки Голодомору. Тут є історія трошки, найбільш яскраві речі з армія УНР, повстанські. Тут у вас було більше УПА, ніж на Західній Україні. Тільки це все винищено. І цих людей найбільш героїчних названо бандитами, а бандитів названо героями. Слава Богу, що ми цю сторінку вже перегорнули і поставили все на свої місця. Тут є і про УПА трохи. Є соціофілософські речі. От те, що я говорив. Так, так. Патріотизм, національна ідея, рідна мова нашого народу. Що це таке і що воно дає людині? І чого позбавляється людина, яка позбавлена цих дуже конкретних живильних рушійних механізмів розвитку. Почитайте, вже минулого року повторю, вони є в кожній бібліотеці, ще прибуде, і ще, як щось треба, будь ласка, на Фейсбуці звертайтеся, ми вам доставимо. Дуже швидко почалося. Наостанок, ви кажете про глобальні речі, про зміни. Треба час, щоб повністю перевернути, переформатувати те, що ми маємо. Тут, в голові, в душі. Перші кроки, з чого варто починати кожному з вас? Варто якщо починати... ви хочете, щоб у нас була чесна влада, бойовий дух незламний і так далі, можна перераховувати безкінечно. Починати головний треба меседж. З того, де ми зараз знаходимося, з нашого телебачення, з найбільш масового впливу на людину, особливо молоду. Щоб ми слухали пісні не силіконових «Бездар», щоб ми слухали Тараса Компаніченка, щоб ми слухали Лесю Горову, Світлану Мерводу, моїх посест, народних артисток України, яких ми не бачимо телебачення, розумних людей, яким є що сказати. От телебачення – це номер один, соціологія показує. 80% дітей черпають інформацію і формуються телебаченням. А там ми чуємо, бачимо свати примітивщину, яка деградує людину, яка не облагороджує її, яка позбавляє її сили, а не дає їй силу. Тобто телебачення, і я радий, що в нас є таке телебачення,
і такі телеведучі. Дякую вам. Я начула про вас багато. Я слідкувала, читала. Дуже рада з вами познайомитися. Я дарую вам книжечку, Гена. Я вам дякую. Ще раз прочитайте і хай читають інші. Дякую. Володимир Гонський, бо у нас в гостях публіцист, громадський діяч, бард. От хто ви в першу чергу? От для себе, коротенько, в режимі бліц. В першу чергу я громадянин Великої України. Клас. Оце та відповідь, яку я хотіла почути. Я дякую вам. Наш ранковий ефір триває. Дякую вам, друзі. Будьте патріоти, будьте патріотами, надихайтеся і посміхайтеся.